З 24 липня українські водії отримуватимуть права за новим алгоритмом. Учні автошкіл, як і раніше, будуть проходити теоретичний та практичний етапи підготовки. Проте навчання тепер буде почерговим. Вивчи теорію, маєш право на практику. Теоретична підготовка, учень знову ж вибирає любу автошколу, наприклад, він приходить до нас, записується, він проходить цю підготовку, потім іде, здає в сервісний центр, в територіальний сервісний центр іспит, і після того, як він здасть, він вже приходить до нас, або може вибрати любу іншу автошколу Кривого Рогу або нашої країни і вивчитися там на практичну підготовку. Пройшов практичне навчання, здав внутрішній екзамен. Та для отримання прав ще необхідно буде успішно скласти практичний іспит у сервісному центрі МВС. Після того, як він навчиться практичного керування, в нього буде 2 роки. Тобто свідоцтво буде дійсно 2 роки для того, щоб здати іспити і отримати водійське посвідчення. Фахівці застерігають, якщо учень протермінує свідоцтво автошколи, йому доведеться наново проходити курс навчання. До речі, тривалість його раніше складала 140 годин. Нині, зважаючи на допустиме скорочення робочої програми на 20%, навчальні заклади на свій розсуд розробляють коротші курси. Наша школа, ми повинні вчитися 11 неділь. Теорія – це буде 5 тижнів. Після того, як вивчиться, іде, здає іспит в сервісний центр і приходить, якщо до нас, то водіння це буде 6 тижнів. Це дуже може затягнутися. Це може затягнутися, якщо людина не піде одразу здавати іспит в сервісний центр. Якщо вона кудись поїде і вона самостійно затягне цей час. У сервісному центрі такі нововведення оцінюють позитивно. Вважають, що це значно покращить якість підготовки учнів автошкіл. Людина буде безпосередньо зосереджена на вивченні теоретичної частини матеріалу, складе його і вже впевнено буде навчатися водінню. Ще я вважаю, що це буде позитивно впливати через те, що людина, яка не знає правил дорожнього руху, вона в процесі вивчення, дуже складно їй їздити, не знаючи розмітки або не знаючи певних правил дорожнього руху. Тому я думаю, якщо людина вже буде підготовлена теоретично, вона покаже більш високі показники. А от водії з досвідом такі зміни, як і будь-що нове, коментують поки з обережністю. У 2008-му отримала вже 14 років як водій. І так вийшла заміж, і зараз обмінюю їх тут. Треба спочатку, щоб вони, все це побачити, як воно на самом ділі, а потім вже далі. Нововведення, вважаю, є правильними, тому що спочатку треба вивчити теорію, а потім її вже застосовувати на практиці. Мені було проще так, як я вчився. Я вчився і в цей момент, коли вчився теорію, і практика була. Потім все, екзамен здав, отримав права і все. Кому удобно, кому ні. Мені би було неудобно так. У сервісному центрі заспокоюють тих, хто вже розпочав навчання в автошколах. Вони отримуватимуть водійське посвідчення за старими правилами. А саме складатимуть екзамен з теорії та практики в автошколі та матимуть ще один комплексний іспит у сервісному центрі МВС. Дар'я Юзькова, Євгеній Жулай, Цей день.